Аварія. Умовна, ліквідатори, справжня Державтоінспекція. Перекриває місце зіткнення вантажівки, легковика та автобуса. Контролюють усе охоронці громадського порядку. За лічені хвилини вже прибувають пожежно-рятувальні служби області. Роботу ускладнює загроза вибуху автобуса та легковика, з пошкоджених баків яких витікає пальне. Можливий також витік аміаку із вантажівки. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинуло в автобусі 5 чоловік та 2 чоловіка в легковому автомобілі. Також травмовано 8 чоловік в автобусі та 2 пасажири легкового автомобіля, які не можуть самостійно їх залишити. Водій та ж автомобіля знаходиться в непритомному стані. У автобусі всього 18 чоловік. Рятувальники поспішають дістати усіх потерпілих. Ми відділи державної інспекції перевезення перекриття та регулювання руху в районі надзвичайної ситуації. Поряд працює інша група, яка розрізає автомобіль, в якому затисло пасажирів. Тим часом група радіаційно-хімічного захисту водяною завісою покриває розгерметизовані бочки з аміаком, аби не розповсюджувались його випари. На місце ДТП прибувають медики, які розподіляють потерпілих за ступенем важкості отриманих травм. Що ви лежите? Без свідомості? Був, чи що? Без свідомості. В машині аміаку надихався. Аміаку надихався. Ви що, жовтий, держи такого. Першу невідкладну найбільш травмованим вже надали рятувальники. Голова болить, тошнить. Головні болі. Нога болить. Коліна. Ушиб коліна. А руку? Кровотеча. Не знаю, рука болить, була перебінтована, лежили шину, мабуть, перелом. Під час тактико-спеціального навчання усі служби спрацювали оперативно і головне – злагоджено, підсумовує керівництво. Оцінку дадуть спостерігачі, значить, а ці всі заходи виконувалися на вимогу план завдань, плануючих документів безпосередньо нашого міністерства, яке вимагає проводить практичні відпрацювання спільно зі службами області до проведення чемпіонату Євро. Я думаю, що в цілому задумка і проведення практичного відпрацювання воно вдалося. Всі служби, які були присутні тут і задіяні, спрацювали. Загалом до навчання залучили майже 4 десятки рятувальників, 6 екіпажів управління внутрішніх справ, Державтоінспекції та 2 карети швидкої. Вже за 15 хвилин аварію ліквідували. І на трасі Київ-Чоп відновили дорожній рух. Оля Міхньова, Артем Лаговський. Новини Рівного.